Всім привіт! Сьогодні у нас на огляді три монети з серії «Фауна в пам'ятках культури України». Перша монета має назву «Вепр». Зображення вепрів втілено в унікальних пам'ятках давніх культур, що існували на території України. Ці пам'ятки давніх епох зробили вагомий внесок в світову мистецьку скарбницю. На аверсі монети угорі розміщено малий державний герб України та напис «Україна». Під ним рік карбування монети 2018, а праворуч напис 5 гривень. У центрі позолочене зображення вепра – скіфська скульптурна золота фігура кінця 4 століття до нашої ери. Під ним на матовому тлі – сцена терзання з пекторалі середини 4 століття до нашої ери – курган «Товста могила». На реверсі монети ліворуч зображено вепра. Праворуч вертикальний напис «Вепр» та стилізований фрагмент скіфської пластини із зображенням вепра. Наступна монета має назву «Кінь». Зображення коня присутнє на пам'ятках культури Київської Русі, що є невід'ємною частиною світової культурної спадщини. На аверсі монети угорі розміщено малий державний герб України та напис «Україна». Під ним напис року карбування монети 2019. Нижче напис номіналу 5 гривень. У центрі позолочене зображення фрагмента київського кам'яного рельєфу 11 століття із зображенням святого великомученика Євстафія Плакиди. Праворуч образ Георгія Побідоносця з ікони другої половини 15 століття. На реверсі монети ліворуч зображено голову коня, праворуч від якої на дзеркальному тлі розміщено вертикальний напис «Кінь» та фрагмент шиферної плити 11 століття із зображенням святих вершників, що топчуть змій. Наступна у нас монета «Баран». Його зображення втілено на пам'ятках культури різних епох, створених завдяки таланту і праці багатьох тисяч безіменних майстрів. На територіях сучасної України впродовж тисячоліть проживали племена й народи, які творили культуру, передаючи її в спадок наступним поколінням. На аверсі монети угорі малий державний герб України та напис «Україна», під яким праворуч рік карбування 2019 та напис номіналу 5 гривень. У центрі розміщено позолочене зображення металевого рельєфу із зображенням голови барана, праворуч від якого пам'ятки сарматської археологічної культури. Дві керамічні посудини у вигляді баранів з могильника Нейзац в Криму. На реверсі монети ліворуч на дзеркальному тлі зображено голову барана, праворуч вертикальний напис «Баран» та зображення опішнянського керамічного барана. Тираж монет по 4 тисячі штук, вага пів унції. Всього з цієї серії було 10 монет, і виходили вони з 2016 по 2019 роки. Мені вдалося придбати ці три монети у 2022 році в НБУ під час розпродажу по 1329 гривень. Зараз вони коштують від 4 тисяч і дорожче. Було б непогано мати повну колекцію, але навряд чи інші монети з цієї серії ще з'являться в продажу в НБУ. Напишіть, чи є у вас монети з цієї серії, може в когось є повна колекція. На цьому на сьогодні все. Дякую за перегляд, ставте вподобайки та підписуйтесь на канал.